Цікавий факт. Львівський аптекар Ян Зех 1853 року відкрив новий спосіб очищення нафти хімічним способом. Вже за рік він почав масове виробництво дистильованої нафти на своїй невеликій фабриці та продаж у власній крамниці у Львові. Її, щоправда, спіткала сумна історія. Одна з бочок із нафтопродуктами була пошкоджена. Через іскру виникла пожежа, у якій загинула дружина Яна Зега, а сам магазин було вщент зруйновано. Цікавий факт. На Лівобережжі, починаючи з 1850-х років, зароджуються об'єднання української інтелігенції, які займалися культурною та суспільно-політичною діяльністю, що отримали назву громади. Перша так звана стара громада з'явилась у Петербурзі 1859 року. Її учасниками були Микола Костомаров, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Василь Білозерський. За підтримки кількох українських поміщиків вони почали видавати перший у Російській імперії україномовний журнал «Основа», в якому публікувались матеріали з історії, географії, мовознавства та художні твори.